Гранти чи інвестиції? Зараз дуже багато розмов про залучення інвестицій, що українські стартапи або інші проекти стають більш цікавими, але є гранти. В чому відмінність? Перше, гранти – це менш довгострокові відносини. Зазвичай і у інвестицій, і у грантів є своя мета досягнення якогось результату, який напряму пов'язаний з вашими результатами. Але з інвестором ви будуєте довгострокові відносини, тобто вони інвестують, долучаються до вашого бізнесу і продовжують життя з вами. У грантів є більш короткочасова мета, якою вам допомагають там грошима чи іншими ресурсами. Ви досягаєте мети, і далі йдуть наступні грантові програми вже для інших або, можливо, для вас, для наступної стадії. Це інші зусилля. Грант отримати простіше, і грантів різноманіття набагато більше. Тобто є гранти, наприклад, для переробних підприємств від держави, метою якої є створення робочих місць. Є гранти освітніх програм, які хочуть, щоб просто ваші проєкти стали більш дорослими, більш зрілими і перейшли на наступний рівень швидше. Економічні є задачі. Є гранти якісь точкові і нішові для певних індустрій і певних типів проєктів. Тому дивіться, які ваші цільові, вибирайте, що вам допоможе, бо дуже часто грант – це перший простіший шлях перед тим, як ви йдете на пошук повноцінних великих інвестицій для повноцінного розвитку вашого бізнеса. Але треба працювати як над грантами, так і над інвестиціями. І то потребує підготовки і доброї роботи. Тільки ті фаундери і команди, тільки ті засновники і підприємці, які дійсно працюють і вкладають свою душу, тіло і енергію в те, щоб робити результат, дійсно претендують на те, щоб отримати гарну підтримку, всебічно розвивати свій проєкт, самим розвиватися і рости далі. Всім наснаги і успіхів в справі!